Отже, Донецький Шахтар, 30-й Андрій П'ятов, 33-й капітан Даріо Серна, 5-й Олександр Кучер, 9-й Густаво Бланко Лещук, головний тренер Пауло Фонсека. Так склад і таким стартовим складом він виходить із ситуації щодо орендованих гравців. 9-й Євген Опанасенко, 42-й Бонавентуре, 44-й В'ячеслав Чеча. Пізніше це зробив і Ромеро Марлос. Даріо Серна виконує цей навіс на дальню стійку. Артем Сухоцький. Перший на м'ячі і перший удар від Олександра Кучера. Зоря переходить вперед. Сухоцький, його передача на Пауліньо. Пауліньо все ж таки віддає передачу. Виходить передача на Ліпартію. Ліпартія на дальню стійку. Стіна відкриватися на дальню стійку. Тайсон із м'ячем може і пробити. Тайсон перед собою відбиває Шевченко. Бернардо, що намагався всіх обіграти, пограти гру на себе. Ось ці зміни Бернарда на ваших екранах, якщо я невідомо Коваленка. Ну а тут Марлос зберіг м'яч і виходить ця передача. І який гол забиває саме Бернард, який щойно був біля лінії. Давайте ще раз дивитись. Ось Марлос проти Сухоцького. Сухоцькому вже здавалося, що м'яч буде за лінією поля. А Густаво Бланко Лещук, я сказав, одного захисника забрав на себе. Так от він двох. Увагу, я б сказав, двох забрав на себе. Ну і передача Марлоса просто на голову. Закриває очі і пробиває. І, звичайно, Бернард, знаючи, за скільки його купив Шахтар, думаю, пробивав з відкритими очима. Багато ексклюзивів. Ну і також нагадаю, що тут, ну, тут порушення правил з боку Ісмаїлі. Положення поза грою фіксує у нас дуже досвідчена людина. Хоча тут може і не було офсайду. Кучер, Ліпартія із м'ячем на лінію віддає передачу. Хоратін в дотик на Опанасенка! Закривав голкіпер. Зараз ви чули якраз статистика першого тайму. Зверніть увагу, звичайно, на володіння м'ячем і на удари в площину, яких у Зорі нуль. Сьогодні грає через те, що заборонив грати Шахтар. Даріо Серна у штрафному майданчик, а ось передача не виходить. Не думаю, що так Даріо Серна хотів зробити. Ісмаїлі! У повітрі піймав м'яч Ісмаїлі з лівої робочої ноги. Дуже класно прикладався. Ось тут Даріо Серна. З іншого боку все правильно. Туди на 11 метрів, як дитинці. Лишився стояти, знову ж таки, через офсайд, у якому він перебував. Ну, а тут передача від Ісмаїлі. Тайсон може і пробити з цієї дистанції. Тайсон! Поперечка! Ну, і тут гол! Ставо Бланко Лещук забиває з положення поза грою. Артеме, прийми і пробий. Все, що попросив Юрій Вернедуб. Ну, і це положення поза грою. Першому це Каліт Вінцев, який навішує, і Зоря забиває рахунок 1-1. Ну і ось фанати Зорі. Давайте ще раз дивитися. Так, ну тут таке враження, що дуже багато гравців Донецького Шахтаря, а на ближній Густаво Бланко Лещук грав у захисті проти Харатіна. Один-один. Навіть передача просто від Даріо Серни, який закінчується ударом. Віддає передачу Даріо Серна, тут же Марлос. Як проти нього грають у підкаті, як на паузі грає Марлос. Марлос! Шевченко на висоті, продовжується атака, Зоря відбивається. І ще раз дивитися. Ну, Форстер, таке враження, що завадив Сухоцькому відпрацювати тут. Радієнко йому це зробити. Шахтар навіс від Даріо Серни! І 1-2. Шахтар все ж таки це робить, мало що не святкує. Давайте ще раз дивитися. Даріо Серна в центральну зону. Хотів я сказати на ближню стійку і сказати, що подібний м'яч забувала Зоря, але все ж таки у центральну зону. Малишев пішов і давив Форстера. Якось спиною від нього захищався Форстер. І випригував. Він стрибував у півоберт. Форстер, ну так не можна робити. На ваших екранах, ну, володіння м'ячем і удари по воротах, все це на користь Шахтаря. Так само, як і рахунок. Дякую, що були з нами.